За рахунок впровадження енергоефективних заходів на Тернопільщині з початку року зекономили понад 2,5 мільйона природного газу та понад мільйон кіловат-годин електричної енергії. Зараз загнали в глухий кут з російським газом, і енергетична незалежність тоді буде в повній мірі актуальна, коли будуть впроваджені програми по енергозбереженню і енергоефективності. Ці програми енергозбереження, енергоефективності включають в себе заміщення газу на перехід на тверді види палива, це біоресурси, це дрова, це солома, це пілети, це виготовляється із відходів сільськогосподарської продукції з рослин, це енергетична лоза, це є вугілля, це є різні види, скажімо так, альтернативних вид палива. Ви знаєте, що в нас був економічний форум, на якому ми представляли 8 енергоефективних проєктів. Ми тісно співпрацюємо з нашими науковцями, членом нашої колегії, професором Валерієм Степановичем Федорейком, який десь своїми науковцями розробив і біотеплогенератори, і утилізатори, тобто широкий спектр наукових розробок є, ми їх представляли на форумі. Зараз ми хочемо в Бережанах зробити, скажімо, конференцію, міжнародну конференцію з питань біоенергетики. Ви знаєте, що в нас там є спільне українсько-норвезьке підприємство «Біоенергія», яке займається на базі нашого коледжу, яке займається підготовкою, буде займатися підготовкою біоінженерів кадрів. Тобто в цьому напрямку ми проводимо широку роботу і хочемо залучити кошти для того, щоб наші люди, скажімо, були безпечні, жили безпечно і в теплих оселях. Загалом в нас є 70 проєктів по різних напрямках. Зараз життя втілюється в життя. Це санація будівель. Це аналогічно в місті Тернополь. Що це таке санація? Це є повна санація, це є часткова санація, це заміна вікон, дверей енергозберігаючих, це утеплення стін, перекрить. Тобто ці проекти, які впроваджуються. Є така програма «Теплі кредити». Це аналогічно, я запрошую людей, наших мешканців, для того, щоб вони скористалися тими привілеями, які нам дають програма «Теплі кредити». Людина, яка має субсидії, яка бере кредит, вона має 70% пільг по тому кредиту, по тілу кредиту. Аналогічно проекти по переходу котелень наших і в освіті, і в медицині, і в різних напрямках народного господарства, тобто перехід на альтернативні види палива, на тверді види палива.